відбувався в умовах воєнного стану. Було дуже багато питань, які ми відпрацьовували. Зокрема, одним із цих питань, важливим питанням, є забезпечення доступу до навчання в закладах загальної середньої освіти на території України тих дітей, які в умовах воєнного стану виїхали за кордон і навчаються паралельно в закладах освіти інших країн. Тобто протягом минулого року виїхали 16 тисяч дітей, тобто 11,6% від загальної кількості. Станом на 9 червня цього року кількість дітей Полтавської області, які перебувають за межами країни і навчаються за кордоном, становить 10300 дітей, тобто 7,5% від їх загальної кількості. І, відповідно, головним завданням освітньої галузі обласної військової адміністрації та органів місцевого самоврядування є збереження зв'язку цих дітей із закладами освіти. Тому Міністерством освіти були опрацьовані методичні рекомендації, які стосуються окремих питань здобуття загальної середньої освіти в умовах воєнного стану, які були затверджені відповідним наказом Міністерства 15 травня поточного року, номер 563. І, відповідно, цим наказом рекомендуються наступні форми здобуття освіти. Це, перше, навчатися тільки в закладі країни, в якій перебуває учень за очною формою. Друге, це поєднувати навчання за очною формою в закладі освіти країни перебування із однією формою, із однією з форм навчання, які передбачені законодавством. Тобто це дистанційна, сімейна або екстерна. Або, як варіант, навчатися в тих освітніх класах, які організовані за кордоном і надають освітні послуги у співпраці з державним ліцеєм «Міжнародна українська школа». Відповідно, в умовах діючого законодавства дитина може бути зареєстрована лише в одному закладі на території України. Тому що з початком воєнних дій були переміщені діти не лише за межі України, а й в межах України. І виникають ситуації, коли дитина з тієї ж самої Полтавщини зараз фізично знаходиться на території іншої області. Тобто вона має право або дистанційно навчатися в закладі загальної середньої освіти Полтавщини, або перевестися до закладу загальної середньої освіти за місцем перебування. Крім того, закладом загальної середньої освіти рекомендовано вжити відповідних заходів щодо оптимізації освітнього процесу. Ну, зокрема, це може бути складення онлайн-уроків з урахуванням зайнятості учнів закладу за кордоном, або не вносити до розкладу уроків ті предмети, які опановують учні в країні перебування, також не вносити предмети з вибіркового курсу, або використовувати в освітньому процесі платформу для дистанційного навчання «Всеукраїнська школа онлайн». Разом з тим, я б хотів би відзначити, що деякі керівники закладів освіти, класні керівники, вони припускаються певних помилок в трактуванні цих методичних рекомендацій. І батькам, діти яких перебувають за межами України, в неофіційній формі, скажімо, у групах або в чатах месенджерів, висуваються вимоги, щоб дитина обов'язково поверталася до України і навчалася очно офлайн. Це є порушенням права дитини на освіту.
По-друге, не всі заклади загальної середньої освіти Полтавської області зараз можуть забезпечити офлайн-навчання або змішану форму. Зокрема, з 528 закладів загальної середньої освіти Полтавщини використовують укриття, які дозволяють їм повністю забезпечувати аудиторний процес або хоча б змішану форму, це всього 390 закладів, тобто 75%.